Дякуючи небайдужим людям, ми отримали цей апарат Брайтфілд швейцарського виробника. Апарат простий у використанні, надійний, якісний. Це апарат штучної вентиляції легень, який дає нам можливість надавати допомогу пацієнтам з дихальною недостатністю. Наприклад, хворим з пневмоніями, в тому числі з коронавірусними пневмоніями. Пацієнтам з іншими патологіями, які в силу тих чи інших причин не можуть забезпечити самостійне адекватне дихання. Апарат для штучної вентиляції легень, а також апарати для парентерального харчування, помпи і самі медикаменти. Цей апарат буде слугувати не тільки для пацієнтів, які мають ковід, він потрібен для повсякденної роботи по наданню невідкладної допомоги жителям області.